З 10 ранку в Мінську працюють робочі підгрупи тристоронньої контактної групи. Головна зустріч учасників переговорів також запланована на сьогодні. Найважливіші теми дня – безпека на Донбасі, припинення вогню і звільнення полонених. Українська сторона має обговорити доступ місії Червоного Хреста на окуповані території, а саме до місць утримання заручників. Також очікується, що до процесу звільнення полонених приєднається моніторингова місія ООН з прав людини.